На ділянку Мукачівського прикордонного загону прибули чергові резерви Держприкордонслужби для посилення ділянки кордону. Сьогодні їх близько сотні. На стажуванні курсанти будуть протягом 2 тижнів. Таке рішення було прийнято в зв'язку з тим, що останнім часом на українсько-румунській ділянці кордону відчувається певна активізація протиправної діяльності, тому було прийнято рішення посилити ці ділянки з числа резервів Державної прикордонної служби. Військовослужбовці жінки проходитимуть стажування на пунктах пропуску. Решта, з огляду на те, яка ситуація на тому чи іншому підрозділі, будуть ймовірно розподілені на всі ділянки. Матимуть нагоду пройти службу у всіх підрозділах. Більшість курсантів на такому стажуванні не вперше. Тоді вони виконували свої обов'язки на містах тривалого несення служб, так званому зеленому кордоні. Сьогодні дані курсанти будуть безпосередньо проживати на відділах прикордонної служби і там вже базуватися. Службові обов'язки будуть виконувати в межах зеленого кордону та пунктах пропуску. Курсанти до своєї справи ставляться серйозно та сумлінно. Був запал в очах, і бажали, хотіли, ну і могли. Надіємося, що зараз також дані курсанти будуть виконувати так же обов'язки, як і попередній період. В свою чергу майбутні прикордонники обіцяють гідно впоратись із завданнями, які поставлять перед ними. Сьогодні приїхали сюди і впевнений в тому, що дані завдання, які були на нас покладені, ми виконаємо гідно та достойно.